Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, 13 липня відбулася зустріч голови ЦРУ США з головним розвідником Росії. Ймовірно, Сполучені Штати намагаються досягти певних домовленостей з Росією за згоди Патрушева. З офіційною версією сторони обговорювали низку питань щодо управління ядерними ризиками. Однак, на думку експертів, однією з головних тем зустрічі могло стати саме врегулювання конфлікту між Україною і Росією. Ймовірно, Патрушеву поставили ультиматум: ти покидаєш Україну, Крим виносимо за дужки, починаємо якусь розмову про збереження тебе при владі після Путіна. Патрушев прийняв цей ультиматум. Експерт наголосив, що версія про ультиматум – лише аналітична здогадка, яка, втім, має повне право на існування через низку фактів, які це побічно підтверджують. Зараз іде промацування стратегічної концепції з приводу того, що далі робити з Росією та її режимом. На превеликий жаль, рішення про пониження геополітичного статусу Російської Федерації ухвалене, а рішення про її розвал – ні, сказав анонімний експерт. Він додав, що зараз на Заході намагаються напрацювати формула, як зберегти Росію у тому вигляді, в якому вона є зараз. Військовий експерт зазначив, що поразка Росії у війні проти України з великою ймовірністю означатиме смерть Росії Путіна, а Росія опиниться на шляху до розвалу. Як тільки Росія розвалиться, Сибір продайфує до Китаю, а там зосереджено 40% всіх важливих для людства ресурсів. Насамперед, це прісна вода, яка буде найціннішим ресурсом у найближчі 20-30 років. Ніхто не дозволить підсилити Китай аж так сильно. Подейкують, що за владу в Кремлі борються дві групи: секретар Радбез України агресорки Патрушев та гендиректор корпорації Ростех Чемізов. Експеробітник КДБ зауважив, що невідомо, наскільки ефективні ці групи, адже, мовляв, Патрушев ще більший маразматик, ніж Путін, а Чемезов теж дивна людина. Ми не можемо сказати, хто з них замінить Путіна та чи замінять взагалі, сказав колишній співробітник Служби зовнішньої розвідки Росії. В той же час професор філософії, адвокат та журналіст Сергій Ягодзінський у власному блозі зазначає наступне. Зеленський стає все більш нервовим і параноїдальним. Це Reuters опублікувало свою статтю, де воно ділиться досвідом спілкування з людьми, які знають Володимира Олександровича, як він нині себе поводить і що взагалі з ним відбувається. Знаєте, дуже тяжко звинувачувати Володимира Олександровича в нервовості і параноїдальності, тому що невідомо, що буде в листопаді. Орбан вже домовляється з Трампом, Орбан летить до китайського лідера, його приймають, Орбан летить до Путіна, Трамп, очевидно, спілкується через Орбана, як мінімум, з Путіним, а можливо і телефоном, ми цього не знаємо. І от в всьому цьому розкладі ти розумієш, що тобі може не бути місця. От через місяць, два, три, п'ять тобі просто може не бути місця. З тобою можуть просто не мати справу. І Reuters навіть прямим текстом пише, що якщо Володимир Олександрович так буде продовжувати спілкуватися з партнерами, то він втратить і цих партнерів. І відчуття самої публікації, знаєте, що зливали нас з вами кинули, а тепер вже кидають Володимира Олександровича і зливають Володимира Олександровича. Ну, таке відчуття є. І, відповідно, Володимир Олександрович не може цього не відчувати. І оце, ну, знаєте, як завжди є чуйка. Чуйка, що далі щось може бути просто без тебе. А потім, коли на твоє місце хтось приходить, а це рано чи пізно буде, то можуть викритись такі факти, з якими буде дуже тяжко і апелювати, і багато чого. Я не думаю, що сам Володимир Олександрович багато чого накоїв, але ось команда, знаєте, моя молода команда, ми що-то ділаємо, отут може бути ого-го-го-го. І я боюсь, щоб не знайшли когось крайнього, бо коли йде велика війна, то великі кошти і великі злочини. І вони, ці великі злочини, можуть бути як зліва, і справа, і знизу, і згори, в усіх місцях. І можемо ми з вами незабаром вже такого дізнатися, що це переверне повністю згори на голову тих людей, у кого ще до сих пір на головах, ну, замість там шапок, щось інше. Я думаю, що в Україні все менше і менше людей, які сприймають те, що їм лють в уха з телевізора. І все більше і більше людей намагаються взагалі задатись питанням, як же так, як же ми дожили до такого. Ну, до якого, я думаю, ви самі можете продовжити. Телеграм в шапці профілю, там повна стаття. Я думаю, вам буде цікаво почитати. Це фактично дуже неприємна тенденція. Дуже неприємна тенденція. Але мені здається, що світ трішки втомився від всього, що відбувається.
паралельно з цим є інша версія. Фікрет Шабанов чергово підтверджує те, про що я говорив вже не один рік. Путін агент США і глобалістів, задача якого розвалити РФ і Україну, а відповідно війна договорняк, пише політолог Олександр Розкиданий. Найцікавіший епізод цього інтерв'ю це коли в Гордона він здивування піднімається бровою після того, як Шабанов відповідає йому на запитання, хто керує Росією, а той абсолютно впевнено відповідає, що США. Ось тепер основне питання, чого варті ось такі журналісти, як Гордон, коли вони не розуміють самої суті того, що відбувається, і, звісно, ніколи не розкажуть на своїх медіаресурсах причин того, що відбувається, завжди будуть тільки пережовувати симптоми і наслідки. Тепер логічне запитання, якщо Росією керує США, то хто, з ким і для якої цілі воює, і тоді легко отримуєте відповіді, чому так повільно допомагають Україні зброєю, чому розмінований, по суті, зданий південь України. Війна договорняк, справжнє протистояння йде між глобалістськими урядами і народами. Ціль – це знищення цих народів і України і Росії та захоплення території відповідної ресурсів. Весь політичний бомонд в Росії і Україні керується тіньовим урядом, який, до речі, контролює уряд США також. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів, голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.